Бажаю здоров'я. Щойно провів селектор по ситуації в усіх наших регіонах. Дніпровщина. У Тернівці Павлоградського району був удар російських дронів по звичайному автобусу. Автобус із шахтарями, на жаль, багато загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. Також є поранені. Міста Нікополь, Марганець були з відключеннями електрики через удари дронів по енергетичним лініям. Були удари і по логістиці, по залізниці на Дніпровщині, на Сумщині, в Конотопі. Сьогодні теж росіяни били по інфраструктурі залізниці. Залізничники реагують, відновлюють, стараються дуже швидко все лагодити і зберігають зв'язок між регіонами. Була доповідь щодо Київської області. Фактично щодня в області додається когенерація. Це дуже важливо. Дякую. Видаються теплові набори для людей. Ми будемо збільшувати цю програму. Щодня на Київщині роздають близько 5 тисяч таких наборів. Хочу подякувати «Нафтогазу» за підтримку цієї програми. Продовжується надзвичайно складна ситуація в Києві з теплом. Більше ніж 500 багатоквартирних будинків без опалення. Досі ремонтні роботи. Це точно не може сприйматися як щось нормальне в місті, коли вже далеко не перший тиждень кількість будинків без тепла. Кожен день, незалежно від ситуації, сотня будинків. Є удари, немає ударів, все одно сотні будинків в Києві без опалення. Це означає, що роботи в місті недостатньо. Була доповідь МВС України по пунктах підтримки та обігріву у Києві. Більше людей зараз звертається і в кількох районах розгорнуті додаткові пункти. Надається гаряче харчування усім, хто потребує такої підтримки. Допомога буде надана. Лінія 112 працює, щоб фіксувати всі потреби. Є урядовий контактний центр. Місто, хоча в цьому повинно працювати з урядовими структурами швидше. Дуже цього прошу, щоб люди могли отримувати вчасно допомогу і реальну інформацію. Були також доповіді по ситуації на Харківщині, ситуації в Черкащині, в Хмельницькій області, в Чернівецькій області. Окремо ми обговорювали з міністром енергетики щодо взаємодії з Румунією. Були доповіді по Донеччині. Важливо, що на кожну потребу служби реагують. І дякую за це. Одеса, область, триває відновлення після негоди, всі необхідні сили залучені. Є відключення на Кіровоградщині. Роботи там ведуться. Були звіти і по Вінницькій області, Житомирській, також Полтавщині, по Миколаєвої області, Чернігівщина, Херсонщина, наше Запоріжжя та область. Багато обстрілів. На кожен з них має бути відповідь як військова, так і дипломатична. Перше залежить від наших воїнів, але друге більше від партнерів. Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої. Зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини. Багато лідерів, різні країни з нами в цьому процесі підтримують Україну. І фактично щодня ми координуємось. В лютому буде достатньо серйозна наша зовнішньополітична активність. І вже із завтрашнього дня контакти та зустрічі. Розраховуємо, що і американська сторона буде так само активна. І, зокрема, це стосується заходів деескалації, скорочення ударів. Багато залежить від того, що вдасться американській стороні, щоб люди довіряли і процесу, і результатам, безумовно. Сьогоднішній російський удар по автобусу на Дніпровщині – це злочин показовий, який ще раз демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Зло повинно зупинитись. Дякую кожному в світі, хто з Україною. Слава Україні!